10-річний Матвій грає в шахи 4 роки. Каже, за цей час познайомився з багатьма шахістами-однолітками. Сьогодні вони прийшли разом, аби командою взяти участь у квесті на шахову тематику. Ну, я просто з ними на турнірах грав, вони достатньо добре грають. Прийшов пограти у квести й Ілля. Він професійно грає в шахи 2 роки. Розповідає, вже встиг виконати перший розряд. Більше люблю рішати задачі, ніж грати. І люблю використовувати комбінації в шахматних партіях, ніж просто пасивно розвиватися. В кожній грі можна знайти щось нове і узнати щось для себе необичне. І потрясаюче. Підтримати Іллю прийшов батько. Саме він привів сина в шаховий клуб. Розповідає, хлопець тренується, поступово набирається досвіду. Але іноді, жартує пан Олег, за шахівницю сина доводиться саджати практично силоміць. Маю надію, що він здобуде певні результати у шахматних баталіях. Він наразі має перший розряд, тренується, не скажу, що дуже завзято. Ну, як тренується, такі має результати. Якщо буде тренуватися більш старанно, то я маю надію, що будуть і перемоги. Спочатку знайомство, розподіл на команди і гра почалася. Загалом організатори приготували учасникам квесту 6 завдань. Виконавши перше, команда отримує наступне. По фото вони мають відшукати місце знаходження конверту. Він – ключ перепустка до наступного етапу. А, я знаю. Пошли, давайте, погнали, діти. Не побіжали. Различные задания у них, где они должны проходить эти квесты и искать пазлы. В конце это будет собираться шахматная доска в виде пазла, где нужно будет решить шахматную задачку. Такий шаховий квест у Дніпрі пройшов вперше. Так міська федерація вирішила відсвяткувати Міжнародний день шахів. У парку Шевченка змагалися найменші шахісти. Загалом 4 команди по 6 гравців віком від 7 до 12 років. Організатори поставили лише одну умову – гравці мали бути не вище першого розряду. Появилась можливість вивести дітей, щоб вони одновременно і подихали свіжим повітрям, і щоб це було для них і таке, як розвлечення. У Федерації шахів Дніпра говорять, квест дуже сподобався учасникам, тому зроблять його традиційним. На згадку гравці отримали дипломи, солодощі та заохочувальні подарунки. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».